Прийдешня зима буде найскладнішою в історії України. Повномасштабна війна є головним ризиком для цьогорічного опалювального сезону. Руйнування інфраструктури, погіршення економічної ситуації, загроза ракетних ударів. Хоча, як і раніше попередні роки, підготовка до опалювального сезону на Сумщині йде повним ходом, і відповідні служби працюють у посиленому режимі, буде непросто, говорить голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Особлива ситуація складна для багатоквартирних будинків, де опалення централізоване. Очільник регіону просить людей мати в запасі теплий одяг і ковдри, оскільки температура в квартирах цієї зими може бути нижчою, ніж зазвичай. Ми готові до початку опалювального сезону. ТЕЦ працює як на газу, так і на вугіллі. Тобто кожне підприємство теплопостачання, кожна котельня має мати як мінімум два види палива, основне і резервне. На деяких котельнях це мазут, на деяких котельнях це вугілля, газ, альтернативні види палива використовуються, деревина, дрова, щепа, пілети, брикети. І на сьогодні є закуплені вже для початку опалювального сезону всі необхідні паливні матеріали, так само готується дорожнє господарство, посипочний матеріал, суміш, сіль закупається, пісок. Тому я впевнений, що ми зможемо пройти цей опалювальний сезон, якщо не буде ні погіршення військової ситуації. Ми бачимо, що ворог останнім часом активно атакує теплоелектростанції, електричні підстанції. Розуміємо, що без електроенергії не зможуть працювати і насоси як по водозабезпеченню, так і по теплозабезпеченню. Тому сьогодні відбуваються роботи і по укріпленню і захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. І найскладніша ситуація в місті Ахтирка, але вона так само вирішується. Зараз монтується ще один новий водогрійний котел, встановлюються два нових котли нафтогазом на альтернативному виді палива. Тому у нас в Ахтирці буде диверсифіковано так само і джерела теплопостачання, і саме паливо, яке використовується для підігріву води. Ми готуємось в штатному нормальному режимі. В місті Суми було передано, точніше, прийнято рішення депутатами і дано доручення міському голові і директору департаменту інфраструктури опрацювати умови договору і укласти договір з тим, щоб викупити за 1000 гривень котельню північного промвузла. І якщо це буде зроблено грамотно і правильно, це правильне рішення, я його підтримую. Єдине, що необхідно, щоб не було ніяких зловживань і ніхто не захотів там щось десь в нечесний спосіб заробити, а щоб ця котельня вона використовувалась виключно в інтересах наших людей, мешканців. До цього часу тариф був вищий, ніж в зоні обслуговування Суми теплоенерго. Сподіваюся, що вже міські чиновники в галузі ЖКГ зможуть зробити так, щоб тариф не був вищим, ніж тариф Суми теплоенерго. Бути готовими до всього треба. На жаль, у нас розбомблені 3 електропідстанції в області і різке і сильне збільшення енергоспоживання може негативно повпливати взагалі на всю енергосистему регіону. Тому готуватися треба, обов'язково треба мати там і теплі в ковдри, і якісь там спальні мішки, і бути готовими там до будь-яких надзвичайних ситуацій. На жаль, війна в країні і терорист, країна-агресор, Росія, вони не перечіп не зупиняються, тому і треба готуватися насправді там до гіршого, а коли ти вже готовий, то набагато простіше, тоді і впевненіше ми зможемо пройти опалювальний сезон, якщо не буде погіршення військової ситуації. Проєкт «Тиждень мінної безпеки Північ» проходить з 26 по 28 вересня на Сумщині в межах програми «Дивись під ноги», що впроваджується організацією «Фонд Східна Європа» у співпраці з ДСНС України за підтримки благодійного фонду «Солом'янські котики». Фонд займається навчанням тактичній медицині та забезпеченням військових аптечками натовського зразка, гуманітарним розмінуванням і наданням автівок ЗСУ. На сьогодні необхідно перевірити близько 185 тисяч кілометрів квадратних території України. Це, можна сказати, третя частина. Розмінування може тривати більше 10 років, тому знання змінної безпеки, вони життєво необхідні для нас і для наших дітей. На Сумщині внаслідок дій окупаційних військ у лісах та на узбіччях доріг залишилось ще багато мін та вибухонебезпечних предметів.
Цей захід дуже важливий, тому що наші піротехніки працюють над тим, аби вилучати і знищувати боєприпаси. І з іншої сторони, ми повинні робити все для того, аби ці боєприпаси не завдали ніякої шкоди здоров'ю нашим громадянам. Тому ми проводимо дуже активну профілактичну роботу. Відповідні заходи ми також проводимо і в такому форматі, як для дорослих, так і для дітей. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день нашими піротехніками лише на території однієї Сумської області вже вилучено і знищено більше 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Загальну територію, яку вдалося обстежити, вона становить 1 мільйон 300 тисяч гектарів. Тому робота в нас повсякденна, і вона полягає не тільки в вилучені і знищені боєприпасів, а ще й в тому, щоб ми інформували наше населення. Тому що, на превеликий жаль, бувають випадки, коли громадяни ігнорують елементарними вимогами безпеки. І це, на жаль, закінчується трагічно. Щоб цього не було, ми всі повинні розуміти і, саме головне, дотримуватись вимог безпеки. Сумчанам розповіли, як слід діяти при знаходженні вибухонебезпечних предметів, продемонстрували зразки мін та показали, як працювати з металошукачем. Сьогодні прийшли трішки отримати деякі знання з приводу вибухонебезпечних предметів. Дуже потрібний захід, якраз тим більше якраз для маленьких дітей це і найпотрібніше. Тому що якщо дорослі більш-менш розуміють, що це небезпечно, то діти це не завжди розуміють. Тому вони повинні знати, як з цим поводитись і як цього уникнути. Дітям в ігровій формі розповіли, як діяти в разі знаходження небезпечних предметів на прогулянці, а також заохочували навчально-розважальними книжками загадки на тему мінної безпеки від UNICEF Ukraine та футболками з патроном від Фонду Східної Європи. Київський благодійний фонд «Солом'янські котики» планує продовжити тиждень мінної безпеки 27 вересня у Тростянці, а 28-го – в Охтирці. Привернути настільки увагу до мінної безпеки, щоб вона стала частиною шкільної програми. Хочемо проводити і в школах, плануємо продовжувати проводити уроки на деокупованих територіях. Як часто проводиться? Як бачите, стараємось один урок робити в день. Частота буває по-різному. Буває між уроками пауза в тиждень, буває в два. Це залежить вже від супутніх обставин. Працівники ДСНС вчергове наголошують, що під час воєнного стану громадянам заборонено відвідувати ліси. Нехтування цим правилом може призвести не тільки до травмування, а й до летальних наслідків, оскільки мін у лісах та лісосмугах регіону ще забагато. Протипіхотну міну фугасної дії «Ліпісток» виявив в лісі неподалік від Охтирки грибник та повідомив про неї органи влади. Задля безпеки громадян було прийнято рішення спільними групами відділу вибухотехнічної служби Сумської області та піротехніками ДСНС здійснити обстеження району виявлення міни. Подібних небезпечних предметів виявлено більше не було. Однак були виявлені уламки та частини касетних боєприпасів. Міну на місці виявлення знищили піротехніки ДСНС. Поліція радить громадянам задля їх безпеки не відвідувати лісові насадження, особливо там, де відбувалися бої або знаходились ворожі війська, аж поки територія не буде оглянута саперами. Наша область прикордонна, тож аби унеможливити наступ ворога, на багатьох ділянках вздовж державного кордону обладнані мінні поля. Не ігноруйте таблички і знаки, що попереджають про мінну небезпеку. В останній день першого місяця осені, 30 вересня, християни вшановують пам'ять святих мучениць віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Ці жінки є прикладом мужності, стійкості та віри. Попри те, що історія трьох дівчаток-мучениць і їхньої матері трагічна, свято вважається радісним та жіночим. За повір'ям, якщо жінка поплаче в цей ранок, вона буде щасливою. Цього дня власниці цих чотирьох імен традиційно отримують привітання з Днем Янгола, а інші жінки обов'язково моляться святим, щоб отримати захист та благословення. Також не варто сьогодні вишивати, шити, в'язати, займатися хатніми клопотами, лихословити, сваритися і бажати іншим зла. Натомість цей день варто відвідати богослужіння або помолитися вдома. Кажуть, в цей день жіночими вустами молитва стає особливою. Всіх берегтиме від зла і нещасть. З вірою, надією, любов'ю та мудрістю.